Українським дітям – українські книги. Далі ми розповідаємо історію евакуації підручників з Харкова через Чернівці до Братислави. Тож, як до Словаччини привезли 39 тисяч книг, розповідаємо далі. Ось це приміщення біля Братислави. Було надано нашому посольству України в Словаччині безкоштовно для обробки гуманітарної допомоги, яка приїжджає з усієї Словаччини. От сюди ми сьогодні будемо вигружати той гуманітарний вантаж, який прибув з України в рамках програми «Українським дітям українську книгу». У попередніх сюжетах ми розповідали про евакуйовані книги із зруйнованого складу у Харкові, які декілька днів перебували у Чернівцях, а потім поїхали до українських дітей, які вимушено перебувають за кордоном. Один з них – це наш чернівчанин Василь Васильович Продан. Ми вчилися разом у 9-й школі, він мешкає у Києві, але він вийшов на зв'язок до нас, побачив, що фонд Open Ukraine займається гуманітарними місіями, зокрема, це перевезення гуманітарних вантажів з Чернівців до звільнених від окупації міст, до міст героїв України, і запропонував, що чи можемо ми організувати доставку української книги до країн Західної Європи. Нині 39 тисяч українських книг для дітей та підлітків очікують на своїх власників на складі у Словаччині. Ти вибрав собі ту книжечку якусь? Так. А яку? Яку ми брали? Тут маленькі, звісно. А ось у нас є Арчі. У нас Артур Арчі. Вау, Великобританія. Да. Ти вже читав її чи ні? Ще не дійшов до неї, інших набрав. Але обов'язково ось прочитаєш, так? Так, да. Обов'язково прочитаю. Ось для маленьких букви можна брати і вивчати. Порадь своїм друзям, що також приходили, брали. Окремо хотів би подякувати працівникам Чернівецької митниці, які оперативно оформили даний вантаж, працівникам посольства України в Словаччині, які персонально займалися прийомом і розвантаженням книжечок, які будуть займатися розповсюдженням цих книжок між нашими маленькими українцями, які тимчасово перебувають в країнах Західної Європи. Даяна Грубер, Василь Ставчанський. Теми дня. ТВА.